Як і годиться на звичайному уроці цивільної оборони, школярі вишикувались для привітання. Керівник метод об'єднання вчителів захисту вітчизни, капітан другого рангу запасу Віталій Сушкевич, відрапортував заступнику начальника міського управління освіти Лесі Кобзан про готовність учнів до отримання практичних знань. Звичайно ж, урок на свіжому повітрі та ще й з демонстрацією різноманітної техніки принесли старшокласникам, окрім знань, і неабияке задоволення. Начальник районного відділу головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій полковник Петро Колебаб'юк розповів учням про аварійно-рятувальну та пожежну техніку і її принцип роботи, про спецавтомобілі, які є предметом гордості калузьких пожежників, адже в області таких машин є лише кілька. Рятівники МНС продемонстрували дітям основні дії пожежників при гасінні вогню. Після короткого теоретичного викладання азів цивільної оборони МНСники перейшли до практичних дій, запропонувавши хлопцям приміряти на собі термостійкі костюми та костюми хімзахисту. За кілька секунд звичайні школярі перевтілилися у мужніх вогнеборців, чим зірвали шквал оплесків від своїх однокласниць. Бійці Івано-Франківського спеціалізованого воєнізованого і гірничого рятувального загону в свою чергу демонстрували дітям спецзасоби для гасіння пожеж у шахтах. А завершила урок цивільної оборони бригада швидкої та невідкладної допомоги. Медики показали свою повсякденну роботу з надання фахової допомоги постраждалим в аваріях, на пожежах та в інших надзвичайних ситуаціях. Ну, дуже гарне представлення нам показали, і наші однокласники брали участь у деяких представленнях. Ну, на рахунок рятувальників не знаю, поки що маю на меті інакшу професію. Ну, але досить цікава, але все ж таки небезпечна професія. Як зазначили після уроку його організатори, подібні заходи є дуже корисними і цікавими для школярів. Тому ця практика пошириться і на майбутнє.